Ліквідовано буде, я думаю, що центр пасажирських перевезень. Директор центру і працівник, які там працювали, подали заявки і пройшли конкурсний відбір на посаду заступника начальника відділу транспорту міської ради і фахівця відповідно. Є попереднє розуміння, хоча процес дуже складний з перевізниками, ми намітили собі мету. Вони визнали це, тепер ми будемо йти, можливо, не дуже простим шляхом до здійснення цієї мрії, а саме економічно обґрунтованого тарифу на перевезення в місті Чернівцях. Вони готові обладнувати, скажімо так, не одразу, а потрошки почергово транспортні засобами, приладами електронного обліку, GPS-навігацією, обліку пасажирів. І коли ми відпрацюємо повністю з витратну частину і будемо бачити пасажиропотік, тоді буде встановлено економічно обґрунтований тариф. Тому що ніхто собі в збиток їздити не буде, я це розумію, але й переплачувати чернівчани також не будуть, якщо не буде організації прозорої пасажирських перевезень.